Мої вітання усім телеглядачам, в ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. І тема у нас сьогодні доволі цікава. Що ж варто знати, перш ніж замовити чергове карамельне латте або улюблене капучино? І за якими законами живе сучасний кавовий світ? Давайте сьогодні дізнаємося. І я представляю вам гостей нашої студії. Отож, знайомтесь, у нас у студії Надія Митрофанова, викладач дисциплін товарознавства та продовольчі товари, та Оксана Фітькал, баріста, професійний. Рада вас у цій студії вітати. Доброго дня. І хочу сказати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Тому, якщо у вас є запитання до наших гостей, набирайте номер телефону, який бачите на екрані, і зможете отримати відповідь на ваші питання. А ми починаємо. Так от, пані Оксана, до вас перше питання. Все ж таки, як неозброєним оком визначити, якою буде кава? Чому я задаю перше питання це? Оскільки Хмельницький – це таке місто, де каву продають на кожному кроці, в будь-яких малюсіньких кафешечках, великих магазинах, будь-де можна випити каву. Так от, людина, яка купляє каву, поки вона біжить на роботу чи вийшла на обідню перерву, отримує той завітний стаканчик з цим напоєм, як неозброєним оком визначити, якісна вона чи ні? Варто її все ж таки пити тут чи ні? Прошу. Ну, в першу чергу, будучи професійним барістою, я можу розповісти свій перший погляд на каву. Це я дивлюсь на чистоту барісти, на його зовнішній вигляд, на робочу станцію, за якою він працює. Далі дивлюся, звертаю дуже увагу на крема кави, наскільки пінка стійка, наскільки вона ароматна. Дуже велику роль грає аромат кави до того, як ми починаємо її пити. Це великий дуже спектр, починаючи від цитрусових ноток, закінчуючи солодкими, карамельними, пряними, горіховими ароматами. Далі, звичайно ж, смак. Самий основний фактор, звичайно, смак. Кава не повинна бути гіркою. Однозначно, вона не повинна бути гіркою. Це свідчитиме вже про перепалену каву, або занадто сильно обсмажену, або непрофесійно зварену каву. Кава не повинна бути, наприклад, дуже кислою, тоді вона рахуватиметься недовареною. І, звичайно ж, вона не повинна бути дуже гарячою, тому що, наприклад, якщо ми беремо капучино, молоко просто виходить кип'ячене, а не взбите в плотну красиву пінку. І тому смак кави повністю пропаде на фоні взбитого гарячого молока перекип'яченого. А скільки кажуть, що крема, тобто пінка, яку має кава, на еспресо живе рівно одну хвилину. Це правда? Це дуже узагальнена думка, тому що є різні сорта кави, є арабіка, в якій пінка набагато менш стійка і набагато менш плотна, і є робуста, в якій стійка темна плотна пінка може стояти більше хвилини навіть. То що на все ж таки, на що має орієнтуватись людина? На аромат чи смак? Адже з ароматом ми також можемо сплутати. Тобто приємно пахне, ну значить кава гарна. Ну, все ж таки люди орієнтуються, звичайно, на смак. Однозначно, якщо людина випила каву і вона їй сподобалась, вона обов'язково повернеться в це місце і візьме ще чашечку кави. Журналісти проводили таке дослідження і давали людям спробувати якісну каву і неякісну каву. Тобто заздалегідь знали яку. І лише зі всіх людей, які спробували, лише 10% зуміли її відрізнити. Тобто більшість людей, в принципі, не розуміє, яка на смак якісна кава. Для цього, в цьому є пояснення цьому. Дуже багато зараз виробників, це відноситься в основному до комерційної кави, в упаковках, які замість натуральної кави додають дуже багато шкідливих речовин, ароматизаторів в першу чергу, які заміняють справжній натуральний смак якісної кави. Але це ми можемо віднести і до кави, яку ми купляємо в упаковках, і до тої кави, яку ми, в принципі, можемо купити в будь-якому місці, де її готують. Якщо кав'ярня все-таки не відноситься невідповідально до якості кави, звичайно, я думаю, можна зустріти в місті такі точки. Перш за все, якісна кава ніколи не матиме домішок, тому що в таких місцях обсмажує, вариться, точніше, кава.
цілими зернами, де ми мелимо її самі, бачимо якість зерна, бачимо зовнішній вигляд зерна і, звичайно, можемо додати туди. Я би хотіла ще додати, можна? Недоброякісні виробники також додають цикорій, тому що він не вартісний, і додають ячмінь. Тому кава не є якісною і, звичайно, її, якщо перевірити, перш за все, це тільки за смаком. Тільки тому що все інше, мені здається, тільки залежить вже від вмінь самого барісти. І таке питання, якщо людина бачить, що їй каву, до прикладу, не мелять, а насипають там з будь-якої упаковки, з банки, пластику, скла, неважливо. Чи все ж таки мають при людині, яка замовляє каву, зразу її змолоти? Як це правильно бути? І в яких випадках треба все ж таки звернути на це увагу і попросити документи, можливо, на цю продукцію? Це питання є досить болючим, але хочу вам сказати, що кава має бути обов'язково перемелена тільки в присутності споживача. Вона має бути запакована в пакет, який достали з чистого місця, він обов'язково не має мати ніяких сторонніх запахів. І оцю от перемелену каву мають покласти вам у цей пакет не поліетиленовий, а звичайний паперовий пакет. Його обов'язково закрити, в самому крайньому випадку це простеплірувати, для того, щоб аромат цієї меленої кави не вивітрювався. Пані Оксана, а якщо ми купуємо каву, то як тоді? Якщо її зразу заварюють, її мають також молоти зразу при... Однозначно, я вважаю, це дуже яскраво показує непрофесіоналізм і поганий рівень закладу, якщо каву насипають з якоїсь банки незрозумілої і варять людині. Кава дуже швидко в себе втягує аромати, які знаходяться поруч, тому і однозначно вивітрює свої аромати. І це дуже впливає на якість кави, яку потім людина п'є. Так, це так. Дякую. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому задавайте ваші питання за телефоном, який бачите, а ми продовжуємо. Отож, а як має зберігатись кава? Це питання можна розподілити на два таких моменти. Перший момент, стосовно якої кави йде мова. Якщо це кава, яка зберігається у мішковині, якщо вона зберігається на виробничому підприємстві, а, кстати, така кава може зберігатися від 10 до 12 років, то, по-перше, потрібно, щоб зберігалися всі форми товарного сусідства. Тобто не можна зберігати поряд ніяких продуктів, які містять гострі запахи. Не можна зберігати на підлозі. Обов'язково мають бути підтоварники. Якщо вже питання стосується кави, яка є розфасованою, то тоді це залежить від того, яка це мелена кава чи розчина. Середній термін зберігання 3-6 місяців, але обов'язково з дотриманням товарного сусідства. Тобто каву, якщо ми вдома зберігаємо у звичайному ящичку, поряд не може бути ніяких інших продуктів, тому що кава вбирає вона вбирає в себе запах і також віддає свій запах. А якщо це точка, в якій продають каву, як там вона має зберігатися? Скажімо так, такої компетенції я не маю відповісти на це питання, але я думаю, що люди, які займаються продажем кави, вони обов'язково користуються правилами роздрібного продажу продовольчих товарів, в яких записано, як саме має зберігатися кава саме в такій точці. Пані Оксана. Краще я, напевно, розповісти зможу. Взагалі, так як ми розвиваємо культуру, і кавова культура в Україні відносно молода, але все ж таки вона вже охопила третю хвилю, так звану. Є три кавові хвилі. Це перша – це коли взагалі кава з'явилася в кав'ярнях. Друга хвиля – це коли вже з'являються еспресо-машини. І третя хвиля – це коли зараз ми починаємо варити каву свіжу обсмажену. Тобто термін
найоптимальніший термін використання цієї кави – максимум 1 місяць. Тому заклад не повинен закупати таку партію кави, яка буде лежати місяцями, місяць, два, три. Звичайно. Тому що якість повністю падає, і воно того не варто, тому що людина платить немалі кошти, власник закладу, купляючи таку каву, і надіється отримати найкращий смак. Пані Оксано, ви зараз сказали, як має бути в ідеалі. Да. Давайте з вами розіграємо ситуацію. Приходжу я, неважливо, це буде магазин, кав'ярня чи просто кіоск, як зараз нас люблять. Я купляю каву, пробую її на смак і розумію, що вона не смачна. Я, маючи право попросити у людини, яка мені її зробила, щоб вона мені показала товар, яку каву, якої фірми вона мені зробила. Вона мені, до прикладу, дає, що на цій упаковці я маю побачити, що мало би свідчити про те, що це свіжа, натуральна, зі всіми строками якісна кава. Угу. От розкажіть мені. Перш за все, однозначно має бути упаковка вакуумна з клапаном, через який кава дихає, тому що кава після смаження має термін життя свій, і вона дихає, випускає гази. А який вона термін життя має після обсмаження? Ну, приблизно місяць часу, щоб вона була придатна для використання. Обов'язково на упаковці повинна бути дата обсмаження, і, по-друге, обов'язково має бути країна, з якої прийшли зерна, і обов'язково регіон і ферма, на які збиралися ці зерна. Якщо вказана просто країна, це свідчить про низьку якість кави, тому що з різних ферм, з різних регіонів зовсім різної якості зерна. Тому обов'язковий. Ну, мені би хотілося додати тут таке питання, що взагалі маркування повинно відповідати державному стандарту України про маркування. Обов'язково має бути зазначена країна-виробник, обов'язково має бути зазначена дата, якщо це стосується кави, це обов'язково має бути дата обжарювання. Так, як Оксана сказала, обов'язково мають бути зазначені і де саме регіони, ферма, і я забула сказати сорт, саме повинен бути вказаний сорт. Сорт, є різні сорти, так, кави. Тому що є сорти самі найвідоміші, це арабіка і робуста. А також, якщо ця кава на маркуванні має, тобто кава має відповідати такому, називається 3D, це доступність, достовірність, правильна інформація і достатність. Тобто інформації має бути достатньо, вона має бути достовірна і вона має бути на тій мові, на якій розуміє споживач. Тобто маркування – це обов'язкова умова, яка має бути на зазначено. І переклад українською? Обов'язково переклад українською. Добре, дякую наразі за ваші відповіді. А в нас також є коментар Олександри Титарчук, це начальник відділу безпечності харчових продуктів та ветеринарії Головного управління Держпродспоживслужби. І зараз вона дала нам коментар телефону. Давайте послухаємо, хто ж має нести все ж таки відповідальність за неякісний товар, тим паче каву. Наголосити, шановні телеглядачі, що відповідальність за безпечність та якість харчового продукту повна відповідальність – це оператор ринку, який її виготовляє. Потужність, яка здійснює виробництво приготування кави, повинна дотримуватися певних гігієнічних вимог. А саме, вона повинна бути у чистоті та належному стані, бути захищена від забруднення як і шкідниками, так і іншими забруднювачами. Обладнання, яке використовується для виробництва кави, столи, кавоварки, все, що контактує з харчовим продуктом, повинно бути піддаватися миттю та дезінфекції. Тобто мають бути створені належні умови, проведена вода. Ще хочу наголосити на тому, що персонал, який здійснює приготування та реалізацію кави, повинен бути в першу чергу здоровим і не бути носієм різних захворювань. Наразі інформую, що протягом 2017 року щодо неналежних показників якості та безпечності кави до Держпродспоживслужби області не надходило. Відповідно до вимог закону про захист прав споживачів, кожен споживач має повне право
звернутися до виробника кави, купуючи її, і попросити документи провідні, яким супроводжується кава. Це може бути сертифікат або інший документ, якому буде чітко зазначено, прописано назву цього харчового продукту. Ще хочу наголосити на тому, що вода, яка використовується для приготування кави, повинна відповідати вимогам питної води. І у нас на зв'язку є телефонний дзвінок нашого глядача. Давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Анатолій Іванович. Так. Я хотів би запитати ваших гостей, що вони можуть сказати про заварювання кави по-турецьки? Ага. Заварювання кави по-турецьки? Заварювання кави по-турецьки. Вас цікавить більше якість? Дякую. Дякую вам. Анатолій Іванович питає про каву по-турецьки. Пані Оксана, я думаю, вам більше це питання до снаги. Це самий звичний і самий оптимальний спосіб заварювання кави і споживання кави в домашніх умовах. І я можу сказати, що при такому способі найяскравіше розкривається аромат все-таки кави. І це смачний початок ранку для наших хмельничан. Дякую. Я нагадую, що ми працюємо в прямому режимі, тому телефонуйте, номера телефонів бачите на екрані, задавайте ваші питання. А ми продовжуємо. Отож, ми зупинились на тому, що все ж таки на упаковці має бути достатньо інформації. Отож, ми можемо говорити про те, що якщо я беру упаковку і не знаходжу там хоча б одного елемента, то мені варто відмовитись від цієї кави. Так? Я думаю, що вам варто відмовитися, і споживачам також відмовитися від купівлі цього продукту, тому що інформація може бути подана невірно. Ми не можемо знати, що саме знаходиться в цій упаковці. Або якщо її немає, то це може свідчити про те, що це якийсь, не знаю, фальсифікат, підробка, можливо. Будь-яка кава, це можливо, яка... Так. Однозначно відхилення від ОСТу, тому нічого приємного не варто чекати. І ще таке питання цікавить наших телеглядачів. Дорогу каву мало хто собі може дозволити, да? Така, яка дійсно там дороговартісна. Та кава, яку продають по всьому місту, вона там має середню ціну, в принципі, доступну для всіх. І от в мене питання, чи може все ж таки дешева кава бути якісною? І друге питання, чи дорога кава може бути неякісною? От так. Але я переб'ю вас на секунду, у нас є телеглядач, давайте послухаємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір, мене звати Андрій. Підкажіть, будь ласка, ця дешова кофе, вона взагалі полезна? І так багато людей продають, його взагалі дуже багато в місті. Дякуємо. В принципі, телеглядач озвучив наше питання. Дешевої кави багато, чи є вона безпечна навіть так? Якщо це чисті сорта кави без всяких домішок, то кава не буде шкідливою, але все ж таки смак буде відрізнятися від високоякісного зерна і сировини. То все ж таки дешева кава може бути якісною? Ну, я вам хочу сказати, що якщо кава займає друге місце після нафти по своїм об'ємам продажу, то дешевою вона не може бути ніяк, це точно. А чи дешева кава може бути якісною і навпаки? Можливо, Оксана допоможе відповісти на це питання. Ну, взагалі, я не прихильник дешевої кави, тому що я вважаю, що дешева кава апріорі не може бути якісною 100%. Це може бути не настільки високої якості смак, але самі зерна, я вважаю, ні. А чому так стається? Сама в кави є дуже довгий шлях, да? До Хмельницького і до тої самої кав'ярні, в якій нам її заварюють. То скільки приблизно має коштувати кава, щоб ми були впевнені в тому, що більш-менш цю каву можна пити? Не менше 15 гривень, мені здається, за філіжанку. За філіжанку? Однозначно, не менше. Не менше. Я хотіла сказати ціни вже приблизно за кілограм, наприклад. Угу. Однозначно, не менше. Добре, а тепер давайте говоримо про те, чи дорога, дороговартісна кава може бути неякісною. Або чи є все ж таки
вони точно є, але давайте дізнаємося, як. Як виробники чи люди, які вже продають каву, ну якби здешевлюють її, роблять так, щоб якби здешевити собі вартість для того, щоб ну вона була доступнішою або навіть просто щоб заробити більше. Ну, здешевити каву можна багатьома способами. Наприклад, просто додавати туди прості доданки, такі як ячмінь, цикорій, сою. Каштани. Навіть такий парадокс, обсмажують глину і перетирають, добавляють в каву це. А звідки ви це все знаєте? Просто. Тепер ви мені розкажіть. Ну, оскільки я викладаю таку дисципліну, як товарознавство продовольчих товарів, я маю про це знати, але все ж таки я цікавлюся цими питаннями, моніторю трошки інтернет, моніторю наукові бібліотеки, і взагалі я сама можу сказати, що я кавоман. Да. Я, наприклад, колись навіть цікавилася таким питанням, бо дуже люблю і достатньої кількості її вживаю, щоб не случилося так, щоб кавоманія перетворилася на якусь там манію іншу. Але всі лікарі одноголосно кажуть про те, що після кави тільки чудовий настрій, тільки бадьорість, тому... Дякую, пані Надії. У нас є ще один дзвінок від глядача. Давайте почуємо його. Добрий вечір. Що це вже дзвінок? Мене звати Андрій. Скажіть, будь ласка, скільки можна взагалі чашечок кофе в день пити? І що буде з чоловіком через 10, якщо він постійно п'є кофе? Добре, дякую вам за питання. На жаль, сьогодні ми запрошували лікаря в нашу студію, але так вийшло, що його немає. Тому, пані Оксана, напевно, питання ближче до вас. Якщо ви ну, компетентні, то можете на нього, в принципі, відповісти. Да. Однозначно, те, що кава впливає дуже на сердечну систему, це все міф, який, на щастя, розвіюється вже. І оптимальна кількість чашечок кави за день – це 4-5 чашечок. Максимум, не знаю, напевно, 6-7 чашок – це вже людина буде відчувати якісь зміни в своїй поведінці. Це буде надмірна активність. Це не значить, що людина… На людину на серце вплинула кава, і от з часом вона буде страждати серцево-судинною якоюсь недостатністю. Ні, тиск людини не падає від цього, і це все, кажу, такий великий міф. Доведено, що багато хвороб кава все-таки лікує. Вона попереджує ракові клітини, вона... Зелена кава має дуже великий вплив. Навіть зараз дуже часто пропонують всім зелену каву для схуднення. Вона відрізняється від звичайної кави тим, що зерна не обсмажують, а дають їм достигнути саме в такому вигляді. Ви у нас сьогодні захисники кави, але все ж таки, я звертаю так нашу розмову в русло, що ми вже говорили про те, що виробник або людина, яка продає каву, все ж таки може здешевити каву, додаючи туди зовсім не кавові інгредієнти. І нам сьогодні важливо розказати нашим телеглядачам, як все ж таки виявити це. Оскільки ніхто з нас не може бути застрахований, до прикладу, в людини може бути алергія на якийсь з тих компонентів, який не має бути в каві, а він там є, або ще багато інших якихось моментів. Отож, хочу прям рекомендацію, що робити тим, хто хоче визначити, якісну чи неякісну каву він купує. Ну, я можу розповісти в домашніх умовах, як, наприклад, можна виявити муку або крохмал в каві, американо, скажімо. Це можна капнути декілька капель йоду в каву. Якщо з'явиться синя плівочка на каві, це однозначно там є домішки муки або крохмалу. Виявити жолуді, наприклад, каштани, зерна ячменю, пшениці, на жаль, в домашніх умовах це неможливо. Це може бути виявлено тільки в лабораторних умовах. Ну, я знаю, що, перепрошую, що якщо додати в гарячу каву молока,
і скуштувати цю каву, то якщо ви відчуваєте смак більше молока, чим кави, значить ця кава неякісна. Але якщо це говорити про ту каву, яку ми п'ємо, саме вживаємо, а якщо говорити про каву, наприклад, мелену, яку ми купляємо в магазині, її варто відкрити і подивитися на її зовнішній вигляд, так як ми робимо зі своїми студентами на заняттях практичних, виявляємо, звичайно, лабораторних таких досліджень ми не робимо, а за органолептичними показниками ми це можемо зробити. Це її, скуштувати її запах, спробувати пережувати декілька таких маленьких ложечок, подивитися на неї, який в неї помол, і там вже буде видно домішки. Звичайно, інші дослідницькі опити можна проводити тільки вже в лабораторних умовах. Я можу додати, я однозначно не раджу купувати каву мелену, тому що саме туди можуть додати будь-що, і цього не побачиш абсолютно. Є неякісна кава, яка не має великої кількості кофеїну, тим не менш туди можуть просто перетерти таблетки кофеїну, так, і таким чином здешевляють якість кави. Коли людина купляє в зернах каву, вона може оцінити якість зерна, вигляд зовнішній, його аромат, і все ж таки змолоти вдома, я вважаю, це не проблема. Добре, якщо ми говоримо про каву з собою, то тільки смак може нам сказати про те, якісна вона чи ні. А за смаком майже тільки гурмани. Якби я не понюхала і мені не сподобався, однозначно це був би жахливий аромат, я би її вже не пробувала і не пила. Ми не можемо скуштувати спочатку аромат, а потім її купити. Да. Тому ми мусимо вже. Тому ми мусимо довіряти, і напевно треба тоді купувати каву в яких спеціальних закладах, а не в таких маленьких магазинчиках. Як би це не звучало парадоксально, кава все-таки попереджає цукровий діабет. Хоча всі вважають, що це такий багатокалорійний напій, все ж таки кава абсолютно не має багато калорій. Додають калорії домішки, молоко, цукор, все, що ми додаємо потім. Про культуру кавоваріння ми поговоримо згодом, а зараз у нас є на зв'язку телеглядач. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір, ще раз, це тот же Андрій. Як у мене з тим кофем, я, в принципі, не люблю його пити, а от в якому-то журналі я прочитав, що от до обіду кофе добрин. Що воно робить після обіду купити? Дякую, пане Андрій. Сьогодні вам вікторина, пане Андрій, в ефірі влаштовую. Після будь-якої чашки кави все-таки вона буде деякий період бодрити. Тому незалежно, чи це ранок, чи це вечір. Ну, є таке прислів'я, якщо можна російською мовою, так? Хороший кофе чорний, як д'явол, гарячка, кацький огонь, і сладок, як поцілуй. Тому ми саме вирішуємо, бадьорить він нас до обіду чи після обіду. Пані Надія, ви сьогодні в ефірі зізналися, що ви кавоманка. Так. Розкажіть нам, чи стикались ви з такими випадками, що кава була неякісна, і що ви робили в цьому випадку? Да, в мене як було... ви визначили, що вона неякісна? В мене було таке одне мандрування, коли ми зі своїми студентами їздили на екскурсію в Тернопіль і розпочався дощ, і ми вирішили зігрітися кавою. Ну, це були жахи. По-перше, про те, як вимовлялося експресо, хоча вже всі знають давно, що експресо – це не кава, а кава – еспресо. Далі по тому, як ця кава робилася і скільки грошей з мене за неї взяли. Ну, коли вже в останні... Це була дорога кава? Ні, це була дешева кава, але чомусь мене запитали, ви хочете каву експресо або американо, і я вже вирішила трошечки підіграти цій людині, тому що вона теж зробила помилку. І кажу, а чим відрізняється експресо від американо? І вона тоді мені сказала, відрізняється тільки кількістю. Експресо – це велика чашечка з молоком чи без молока, а американо – це маленьке.
Це вже багато говорить про професіоналізм людини, так, яка її варить. Так. Тобто ми вже можемо говорити глядачам, що якщо людина не знає різниці між еспресо і експресо, то вже не варто пити цю каву. Або як інколи замовляють лати без молока, це приблизно той же самий рівень. Що ще одразу ми можемо сказати, що в цій точці навіть не варто замовляти каву, крім от того, як нам її пропонують. Однозначно, не варто замовляти. Людина не зварить вам якісної кави, навіть якщо їй дадуть якісне зерно, дороге. Який апарат має стояти, щоб ми були впевнені, що каву нам приготують правильно? Зазвичай еспресо вариться на еспресо-машині. Як вона виглядає? Ну, щоб ми розуміли. Я думаю, для хмельничан це не є професійна, коли новинка. Є. Да. Да, це професійна еспресо-машина, на якій баріста сам збиває молочко, а не взбиває це все машина, і сам слідкує і контролює кожен процес. Якщо ми говоримо що про ще? Капучино, наприклад. Скажіть, а у нас є смачна кава в Хмельницькому? І в якій кав'ярні? Да, у нас. В якій кав'ярні? Це вже буде реклама. На правах реклами. Ні, давайте ви про це поговорите потім. Але все ж таки, ми можемо сказати, що культура кавоваріння в Хмельницькому є, і смачна кава є. Вона дуже швидко за останні роки почала розвиватися в позитивному напрямку, і смачна кава в Хмельницьку є. Це дуже приємно. І, чесно сказати, якісні кав'ярні з'являються останніми роками просто як гриби після дощу. Отже, якщо це середня ціна, якщо це охайний продавець або баріста, якщо це професійна техніка, тобто апаратура на якій, то ми можемо, в принципі, просто пити цю каву і бути впевненим, що вона якісна. Якщо ні, то краще або відмовитись, або попросити документи. Правильно? Як я анонсую, так, щоб для наших глядачів. Навіть якщо кава не сподобалася в такому закладі людині, вона має повне право відмовитися і попросити, щоб їй переробили каву. І для такого закладу це взагалі не є проблемою, і це показує її рівень закладу. Тому сміливо можна відмовитися і попросити переробити її. Тобто ми можемо говорити про те, що і якісна кава може зіпсуватись швидко, якщо її неправильно приготувати чи зберігати, правильно? Да, однозначно. Що про це свідчить? Про це свідчить водянистість, наприклад, кави, якщо ви замовили еспресо і він водянистий. А якщо немає, якщо він холодний, наприклад, еспресо, якщо кава не має пінки, крема, це свідчить уже про неякісно приготовлений напій. Пані Надія? Ну, так, як і получилося зі мною. Мені подали просто несмачну, холодну каву з молоком експресо. Давайте ще наостанок затронемо таке питання, як культура споживання. Як ви вважаєте, у нас є в нашому місті культура споживання кави, і яка вона має особливості свої чи ні? Кава з собою – це тільки наш бренд, чи це він є є брендом в кожному місті? Що ви розкажете? Я вважаю, що культура споживання в Хмельницьку все ж таки не відрізнятиметься сильно від культури споживання взагалі в Україні. І все ж таки, так як взагалі кава в Україні з'явилася в Кам'янці-Подільську, по історичним даним, тому я вважаю, це обов'язково варто рухатися в напрямку якісних кавових закладів і споживання якісної кави. Дякую, пані Надія. Мені здається, що в нас на Хмельниччині є культура споживання кави. Принаймні, в багатьох закладах використовують посуд. Правильний посуд, використовують якісну сировину. Ну, можливо, нам є над чим працювати, нам, можливо, є чому вчитися у інших. Тому будемо надіятися на найкраще.
Дякую. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні у нашій студії була пані Надія Митрофанова, викладач дисциплін товарознавства та продовольчі товари, та Оксана Фітькал, баріста. Я дуже дякую за те, що ви сьогодні прийшли, розказали ту інформацію. Глядачам я дякую за увагу і давайте пам'ятати, що ми обираємо те, що ми споживаємо, тому обирайте гарну каву, будьте здорові, а на сьогодні ми прощаємося з вами. Дивіться нас завтра на телеканалі «Поділля Центр». На все добре!